У Євангелії від Луки читаємо, що того часу, коли всі захоплювалися тим, що робив Ісус, Він сказав своїм учням: «Вкладіть до своїх вух такі слова: Син людський має бути виданий у руки людей». У цьому повчанні, хоч і не вказуючи це тут безпосередньо, Ісус підводить своїх учнів до своїх майбутніх страждань на хресті і до розуміння, що для того, щоб бути істинним його послідовником, кожному із нас доведеться його на хресній дорозі наслідувати. І, на жаль, дуже багато християн хочуть іти за нашим Господом, уникаючи страждань і хреста, шукаючи легких шляхів бути учнями Ісуса. Помилково думають, що можливо досягнути святості, не прикладаючи для цього важких зусиль. І, відповідно, нарікають на щонайменші страждання, незручності та непорозуміння. Не можуть стерпіти навіть найменшої людської зневаги заради Ісуса. Дорогі брати і сестри, не біймося іти з Господом, несучи свій хрест, незважаючи на жодні випробування і страждання. Адже вони в свій час можуть стати тими дорогоцінними перлами та діамантами, що будуть прикрашати корону нашої слави на небі, як істинних послідовників Ісуса.